Вітаю в ефірі ТРК «Львів» новини. Сьогодні у випуску дізнаєтесь, яким чином у Львові активісти намагаються зберегти первоцвіти, про сесійний день обласних обранців та де у нашому місті безкоштовно роздаватимуть одяг сім'ям учасників АТО. У студії Ірина Палиха, сурдопереклад Віри Муць. Шаховий чемпіонат світу розпочинається. Сьогодні у Львові урочисто підняли символічний прапор, створили його спеціально. Перед міською ратушею він буде трохи більше 2 тижнів. Логотип зображає шахові фігури та видозмінений слоган міста «Львів відкритий для шахів». Місто в очікуванні з нагоди підняття спортивного прапора, оркестр та десятки глядачів. Символ турніру піднімає чемпіонка світу із шахів серед юніорок 2015 року Наталія Букса та маленькі львів'яни. Львів – шахова столиця світу, так сьогодні називали місто. Тут вперше обиратимуть шахову королеву. Взагалі, треба, щоб ми оцю першість Львова вже нікому не віддавали. Нехай лишається вже завжди у Львові, тим більше ми у Львові маємо близько 30 гросмейстерів. Я не знаю, чи якесь місто в Україні може з нами порівнятися. Думаю, що ні. Напружений буде матч. Ми всі будемо болівати за Марію Музичук, як представницю України, представницю Львівщини. Насамперед, напевно, головне – комплексна підготовка, безпосередньо психологічний стан суперниць. Суперниці у гарному настрої, запевняють організатори чемпіонату, а сам поєдинок буде цікавим. Китаянка Хоу Іфань перша у загальному світовому рейтингу, львів'янка Марія Музичук третя. Цей двобій має бути в шаховому плані, він буде, мені здається, буде дуже цікавим і, можливо, в чомусь сенсаційним для шахової громади всього світу. Тому що, справді, такого ще не відбувалося, щоб такі дві суперниці зустрічалися. Чемпіонат світу із шахів серед жінок триватиме з 1 до 18 березня. Матчі гратимуть у Палаці Потоцьких. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини. В магістратуру через зовнішнє незалежне оцінювання. Такий пілотний проект хоче впровадити Міністерство освіти та науки України. Наразі до проекту долучились 10 українських університетів, серед них юридичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. Розлоги шоу у сюжеті. Вона старанно готується до пари із криміналістики. Уляна – четвертокурсниця, має підвищену стипендію. Дівчина тішиться перспективі вступу на магістратуру через незалежне оцінювання. Якщо складуть нормальну базу, на основі якої ми зможемо поступити, то це нема чого боятися, це навпаки добре. Як крок вперед, можливість поступити в інші вузи на основі тільки одних тестів. Про перспективу складання тестів при вступі на магістратуру Міністерство освіти та науки говорить вже впродовж останніх 2 років. Таким чином, Київ хоче уникнути будь-яких впливів на вступну кампанію та зрівняти можливості усіх студентів. Таке незалежне оцінювання, яке зараз, по суті, відбувається вже при вступі на освітній рівень бакалавра, воно дійсно обезпечить і університети, і викладачів університету від різного роду маніпуляцій, які можливі на цьому приступній кампанії. Щоправда, постанова Кабміну наразі ще проходить погодження у відповідному міністерстві. Відтак, як все відбуватиметься, невідомо. Тим часом у деяких студентів свій погляд на можливе нововведення. Вони побоюються, аби тести, які зрівнюють можливості для вступу, не знизили рейтинг їх вишу. Кожен університет повинен сам робити вступну кампанію і сам передбачати, які повинні бути форми вступної кампанії. Наприклад, так даний університет передбачає, наприклад, англійську і фаховий іспит. Дотепер на юридичному факультеті Франкового вишу здавали внутрішні тести. Для підготовки приклади оприлюднювали на офіційному сайті факультету. Відтак у виші сподіваються, що постанови якомога швидше підпишуть у Кабміні, аби вступники мали змогу по-новому підготуватись до цьогорічного вступу. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини. Збережи первоцвіти. Сьогодні, у перший день весни, громадські активісти закликали львів'ян не зривати та не купувати весняні квіти. Поблизу міських ринків охочих продати зірвані квіти чимало. То що купують їх львів'яни, дізнавалась Ольга Тимуляк. На вулиці уже весна, а отже через кілька днів всі купуватимуть подарунки до 8 березня. Ми запитали львів'ян, чи даруватимуть вони первоцвіти у Міжнародний жіночий день. Ні, нехай ростуть, не можна. Вони занесені в книгу України. Приходить весна, треба щось дарувати жінкам, щоб в них була, як кажуть, радість. Я на 8 березня пізніше не буду дарував.
Дружина заказала, щоб я їй купив троянди. Первоцвіти, напевно, ні, щось краще. А охочих продати букетик весняних квітів, що вартує не менше 10 гривень, на вулицях Львова чимало. Люди пояснюють, чому. А за що людина буде жити далі? Я знаю, що не можна, а що зробиш? То всі то роблять, що я тільки я бачу. Громадські активісти ж твердять, первоцвіти не можна зривати, тому сьогодні роздавали жителям міста листівки і закликали львів'ян не купувати перші квіти, а ще створили великі макети первоцвітів. Показати людям, що якщо вони не будуть берегти ці квіти, не будуть купляти, не будуть продавати, то ми тільки побачимо за кілька років на таких макетах. Тобто закликати людей не купувати, не зривати первоцвіти, тобто зберегти їх якомога більше. Купувати чи не купувати ранню весняні – справа кожного. Однак екологи застерігають, якщо квіти й далі масово зриватимуть, уже через 10 років на Львівщині первоцвітів не буде. Ольга Тимуляк, Юрій Матьора. Новини. Про безпеку Львівщини, фінансування аграріїв та розвиток сімейної медицини. Відповідні програми сьогодні затвердили на сесійному засіданні Львівської обласної ради. Скільки виділили грошей на підтримку галузі Львівщини, розповість Ольга Матейчик. Ключовим у порядку денному стало обговорення роботи обласної адміністрації за минулий рік. Це вперше у стінах облради очільник області ініціював звіт перед депутатами. Говорив Олег Синютка про здобутки і недопрацювання. Позитив, я думаю, що в першу чергу це інфраструктура дороги. Друга річ, яка є, на мою думку, дуже важливою, це все-таки оборона і вклад Львівщини в зупинку агресора. Що не вдалося зробити? В першу чергу, я все-таки хотів, щоб ми повністю в кожному населеному пункті поставили можливість збору побутових відходів, щоб ці сміття не викидалося в річки, не викидалося поза межами населених пунктів. Відтак депутати на відміну оцінили роботи виконавчого органу за 2015 рік. Затвердили обранці й низку обласних програм. 11 мільйонів на цей рік скерують на підтримку дрібних аграріїв. Ця програма буде спрямована на вирішення основних таких ключових проблем. Це є недостатність фінансування для дрібних аграріїв. І отже, саме скерування програми зосереджене на дрібних, на підприємництво саме особистих селянських господарств. Додатково 11 мільйонів дали на поліпшення матеріального забезпечення 25 військових частин. Окрім того, затвердили програму протидії тероризму. Це програма Служби безпеки України, там на 1 мільйон гривень. Діло в тому, що ми сьогодні в суспільстві є високі ризики тероризму, ми це знаємо, навіть вчора було заміновано приймальне тої ж Служби безпеки, таке інше. Там є такий центр, антитерористичний центр, я думаю, що багато з вас хто був, і потрібно його вдосконалити, це на технічні засоби, для того, щоб можна було забезпечити життєдіяльність особливо важливих об'єктів. На сімейну медицину теж передбачили кошти. Всього на закупівлю медобладнання для ФАПів виділили 2 мільйони. Сума незначна, тому на конкурсній основі вибиратимуть, кому першочергово надавати допомогу. Буде абсолютно прозора процедура, і якщо конфігурація не поміняється, то публічно будемо це все визначатися, кому скеровувати це обладнання, яке закупляється. А ще на сесійному засіданні виділили кошти для популяризації українського за кордоном та проголосили 2016 роком Івана Франка та Бориса Возницького. Ольга Матейчик та Сергій Медведєв. Новини. Не минув сесійний день і без пікетів під стіни облради прийшли перевізники. Як вони зазначили, хочуть нагадати про себе. Вкотре вимагають не урізати їхні маршрути до автовокзалу на Стрийській. Нагадаю, наприкінці січня облрада зобов'язала владу міста та області розробити концепцію розвитку пасажирських перевезень на наступні 4 роки. Таку стратегію повинні затвердити до травня. Однак перевізники кажуть, що їх питання не зрушило з місця. З автовокзалу бере, пересідає її чи на ЖД вокзал, чи куди, чи на приміський, зовсім другий кінець міста. Питання стоїть зараз в тому, що ми просто про себе нагадали, бо тому що 26-го першого ж була сесія, прийняли, склали комісію, комісія мала розглянути то наше питання, наше, в принципі, прохання. І напротязі того місця, виходить, нічого вони не робили. Треба розробити програму встановлення кінцевих маршрутів, перша річ. Друга річ – доїзд туди транспорту. Це має бути спільна комплексна програма, де має працювати і обласна адміністрація, і міська влада міста Львова, і обласна рада. Тобто я сподіваюся, що до 1 травня хоча ми будемо бачити напрям, куди ми рухаємося.
Область приваблива для зовнішнього інвестора. Манить іноземних підприємців відносно до європейських цін дешева земля, сировина та кваліфікована робоча сила. Наразі на Львівщині працюють більше 10 міжнародних компаній. Їхня чисельність поступово зростає. Адже укласти новий контракт та розширити своє виробництво планують інвестори з Канади. За словами представників компаній із-за кордону, в них є резерв у 10 мільярдів доларів, які вони готові вкласти у наш регіон. Єдине, чого побоюються підприємці – корупційні схеми та непрозора судова система. Залучення швидких інвестицій полягає в тому, щоб йти, власне, до компаній, котрі 10, 15, 20 років тому прийшли на східноєвропейські ринки з метою пошуку дешевих ресурсів, в тому числі і робочої сили, і інших ресурсів. Значить, зараз наша команда працює над тим, щоб контактувати з тими компаніями і пропонувати їм змінити локацію їхнього бізнесу. І от вже один за півтора місяці роботи, один з проміжних результатів досягнути. Відсьогодні зростуть тарифи на електроенергію. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики. Для тих, хто використовує до 100 кВт за годину на місяць, ціна 1 кВт коштуватиме 57 копійок. Для категорії, яка використовує до 600 кВт за годину – 99 копійок, а для тих, хто ще більше, кВт коштуватиме 1 гривню 56 копійок. Однак зекономити таки можна, зізнаються енергетики. У Львівобленерго зазначають, побутовий споживач може платити менше завдяки відповідним приладам обліку, які регулюють тарифи у різний час доби. Тому в Обленерго закликають львів'ян встановлювати одно- та трифазні лічильники. На сьогодні уже зреалізували таких понад 4,5 тисяч. Однофазний коштує трохи більше 1000 гривень, трифазний – понад 2 тисячі. Це третій етап підвищення ціни. Нас очікує ще четвертий етап з 1 вересня і п'ятий етап з 1 березня 2017 року. А ще від сьогодні на ремонт закрили частину вулиці Івана Франка на ділянці від вулиці Свинціцького до Снопківської. Як розповіли у Львівавтодорі, роботи на Франка виконуватимуть у межах проєкту з будівництва трамвайної колії на Сихі. Там замінять інженерні мережі, дорожнє полотно, трамвайні колії та покриття на хідниках. Закінчити планують влітку. У зв'язку з цим змінять рух 4 міських автобусних маршрутів – номер 26, 34А та 53. Вони будуть йти частково по вулиці Снопківській, та, і там є ще одна паралельна вулиця. Поїжджати по вулиці Свинціцького, виїжджати на вулицю Івана Франка. Тобто там майже не міняється, вони трошки роблять невеликий такий круг. Замість того, щоб вони, як вони раніше, прямо їхали повз Сийський ринок, по Івана Франка, вони зараз будуть дещо робити невеличкий круг. Нарешті дочекались. Відтепер у Великому Любані, що на Городоччині, зможуть надавати медичну допомогу найменшим мешканцям. У Великолюбянській міській лікарні після капітального ремонту відкрили дитяче відділення. Медики та маленькі пацієнти чекали на цю подію понад 8 років. У яких умовах відтепер лікуватимуть малечу – дивіться далі. Пані Богдана – багатодітна мати, що виховує 11 дітей. Будинок сімейного типу з чоловіком відкрили більше 5 років тому. Жінка каже, діти часто хворіють. Відтак, аби отримати медичну допомогу, сімейству доводилось їздити аж до Львова. Якщо їх відвозити десь в район чи в область лікувати, це для них зайвий стрес. Такі незручності суттєві через те, що треба їздити до дитини. А якщо їздити одночасно і до того, це складно. І от відкриття того відділення, я так надіюся, справді облегшить нам життя. Надавати медичну допомогу в оновленому дитячому відділенні зможуть одночасно 10 маленьким пацієнтам. Це, кажуть лікарі, дасть змогу лікувати дітей з навколишніх сіл. Діти, наприклад, з батьками попадають як в домашні умови фактично. У нас тут вже все передбачено, тут їдальня є дитяча, є палати світлі,
тепло. Умови для лікування створені. Такого капітального ремонту дитяче відділення потребувало більше 8 років. Частину коштів на реконструкцію в обласному та районному бюджеті виділили лише минулого року. Проте левову частку ремонтних робіт вдалося оплатити завдяки залученню фінансів з програми соціально-економічного розвитку України за сприяння народного депутата Ярослава Дубневича. Було виділено кошти у сумі, згідно кошторисних призначень, у сумі біля 650 тисяч гривень. От. І гроші за цей рік були усвоєні. Нам недостатньо, щоб тут було просто відремонтовано дитяче відділення, а нам важливо зараз максимально залучити благодійні організації кошти державного бюджету, обласного бюджету та місцевих бюджетів для наповнення якісним сучасним обладнанням як дитячого відділення Великолюбинської лікарні, так і Городоцької районної лікарні, також і Самбірської Мустицької лікарні. Вже незабаром у Великому Любіні планують розпочати будівництво реабілітаційного центру. Оздоровлюватись, окрім жителів району, тут будуть і учасники АТО. Сьогодні на трасі між населеними пунктами Новотошківське та Гірське підірвався автомобіль з військовослужбовцями 80-ї бригади. Про це повідомив керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. За попередньою інформацією, троє військовослужбовців загинуло, двоє поранені. Нагадаю, за минулу добу на сході України загиблих серед українських військових немає. Троє бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, один військовий був поранений у районі Кам'янки, підірвавшись на ворожій розтяжці. У Красногорівці та Мар'їнці бойовики поранили двох бійців під час обстрілу українських позицій. На Личаківському кладовищі горіли могили воїнів АТО. Займання трапилось вчора по обіді. Як стверджує керівництво цвинтаря, від вогню запаленої лампадки спалахнули штучні квіти. Вони зайнялись миттєво, а вогонь охопив три могили бійців. На камерах видно, як молодий чоловік підійшов до поховання, запалив свічку, помолився і пішов. Вогонь виник через хвилин 15 внаслідок пориву вітру. Полум'я вчасно помітили та загасили охоронці. Факт вандалізму тут заперечують. Родичі бійців могили, яких горіли, уже повідомили про надзвичайну ситуацію. Щоправда, працівники Личаківського цвинтаря вже самотужки навели лад на цих могилах. Вчора близько 14 годин, 15 хвилин сталося самозаймання на могилах трьох бійців АТО, похованих на полі почесних поховань номер 76 Личаківського кладовища. По камері відеоспостереження чітко видно, що це не був якийсь умисний підпал. Буквально за 15 хвилин до того самозаймання підходила людина, запалювала тут лампадку і, можливо, необережно занадто близько до оцих штучних вінків її підставила, але були і після цього були легкі пориви вітру. Внаслідок цього, або можливо, так ми припускаємо, перевернулись, перекинулися ця лампада і сталося самозаймання. Продовж наступних трьох днів у Львові безкоштовно роздаватимуть вживаний одяг сім'ям учасників антитерористичної операції. Одяг різний як для малих, так і для дорослих. Також є різного розміру взуття. Усе це впродовж року збирала українська діаспора Сербії, долучились і тамтешні етнічні громадяни. За допомогою сім'ям потрібно приходити у приміщення ринку зброї під арсеналом від 10 ранку до 7 години вечора. З собою слід мати оригінал або ж копія документа, який би підтвердив статус батька. У нас троє дітей, то нам дуже добре, що навіть ось на літо навіть зібрати ті самі платтячка, вже добре. Частину одягу плануємо відправити в інші області України, розвести, тому що є потреба, більше потреба набагато в центральних і східних маленьких містечках. Українська православна церква відзначила сторічний ювілей патріарха-універсала, іконописця, поета, релігійного діяча і композитора, священнослужителя Димитрія. Отець Володимир Ярема, знаний як патріарх Димитрій, активно відстоював ідею автокефалії та став одним з ініціаторів третього відродження Української автокефальної православної церкви. До кінця життя патріарх Димитрій намагався налагодити діалог з Константинополем та досягти визнання Української автокефальної православної церкви світовим православ'ям. У Львові патріарх більше двох десятків років радянського тоталітарного режиму пропагував українську церкву у храмі святих апостолів
хостелів Петра і Павла, що на вулиці Личаківській. Також Дмитрій поєднав та опрацьовував унікальну колекцію ікон, багато з яких були знищені та викрадені. Що ж, це вся інформація у нас на сьогодні. Пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Я бажаю вам приємного вечора і бережіть себе.